Цього разу давайте навчимось знаходити рівняння дотичної. Припустимо, що функція y дорівнює f від x диференційована в точці x дорівнює a. При цьому диференціальний коефіцієнт f' від a є нахилом дотичної в точці a. A f від a на кривій y дорівнює f від x. З вищесказаного випливає, що рівняння дотичної можна отримати з однієї точки A, що проходить через Y дорівнює F від X і нахил F' від A. Рівняння дотичної має наступний вигляд. Y відняти F від A дорівнює F' від A помножити на X відняти A. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Відповідь Y дорівнює 1 друга X додати 1 другу. Ви правильно виконали вправу. На завершення повторимо пройдений матеріал. Припустимо, що функція y дорівнює f від x диференційована в точці x дорівнює a. При цьому диференціальний коефіцієнт f' від a є нахилом дотичної в точці a. A f від a на кривій y дорівнює f від x. З вищесказаного випливає, що рівняння дотичної можна отримати з однієї точки a, що проходить через y дорівнює f від x і нахил f' від a. Рівняння дотичної має наступний вигляд. Y відняти f від a дорівнює f' від a помножити на x відняти a. На цьому заняття на сьогодні завершено.